Канцлер Німеччини Ангела Меркель вважає, що з українського питання необхідно терміново провести зустріч контактної групи у Мінську. На її думку, аби ситуацію на Донбасі врегулювати, необхідні конкретні дії. Домовленостей на папері для цього замало. Нам потрібно обговорити план дій щодо ситуації на Донбасі. Я хочу почути конкретику і чіткі рішення, а не читати це лише на папері. Поки важка зброя у зоні конфлікту, поки там стріляють, мирна угода, лише слова. Необхідно діяти, необхідна термінова нарада контактної групи.